Раніше ми вакцинували цю категорію діток з хронічними захворюваннями, з групи ризику, а також тих, хто виїжджав за кордон. Зараз ми вакцинуємо без обмеження всіх підлітків. Так, 13 дітей вакцинувалися вчора, 8 листопада, і ще 6 сьогодні до обіду. Щеплення на сьогоднішній день ми проводимо вакциною Комірнаті від Pfizer по тій самій схемі, що і для дорослих, з інтервалом між вакцинацією 21-28 днів. Але відмінності все ж є, кажуть медики. Щеплення дітей проводять лише за згодою батьків і у їхній присутності. Перед тим треба отримати направлення від педіатра або сімейного лікаря і з цим направленням піти до пункту щеплення. За однієї умови, за наявності щеплень проти інших інфекційних хвороб, які дозволені, які рекомендуються національним календарем щеплення. На сьогоднішній день в місті Тернополі і в громаді загалом провакциновано 62 діток. Наразі щеплення дітям до 18 років проводять лише у центрі імені Довженка, що на проспекті Злуки, 45. Та незабаром таку послугу зможуть надавати і у міській дитячій лікарні. Міська дитяча комунальна лікарня подала всі необхідні документи, аби керівником робіт з ліквідації наслідків пандемії COVID-19 був введений додатковий пункт вакцинації на базі міської дитячої комунальної лікарні. І відповідно після того наша дитяча лікарня зможе відкрити такий пункт вакцинації вже в себе. Ускладнень у дітей, яким робили щеплення від ковіду у Тернополі, наразі не було, кажуть медики. У нас проблем не було, діти йдуть, реакцій ніяких не було, щеплення проводиться.